мапочка робила? Так. Мапочка стрибала. Джан? Так. Джан, а як мапочка стрибала? Не, як мапочка? Мант, мант і Джан. Хоті мене мант. Мант. Було нас? Так. Піднімала, піднімала, піднімала до перешитку, так? Піднімала. А дивіться, що в мене ще є. В мене є ось такі контейнери. Ану, зараз ми спробуємо з них скласти тварини. Ану, дивимося. А треба ще... Хто це такий? Ану, дивись, це буде така картинка. Давай сюди став. Став сюди. Свинка. Свинка. А свинка по-англійськи буде пік. Давай, Тарасу. Пік. Молодці. Ану. Кет. Ням. Ням. Так. Ух ти. А це у нас хто? Котик. Це у нас хто вийшов? Хен! Хен! Давай Тарасу повторимо. Хен! Хен! Добре. Ух ти! Хто це такий? Хто це такий? Скажете мені? Папугай! Папугай! Вам подобається цей папугай? Папугай! А якого кольору папугай? Зелений! Зелений! А по-англійськи green! Green! Green parrot! Давайте разом будемо. Свинка! А ви знаєте, що на англійській мові буде така свинка? Тут.